скажіть, будь ласка, чому наша політична еліта не запроваджує електронне голосування? Чому наша політична еліта, от людина сказала це, і я вже зупинився. В нас нема політичної еліти. Ті люди, які, про яких кажуть, що вони є політичною елітою, це не еліта. Це випадкові люди, які опинилися на горі. Але ані освіти належної, ані досвіду належного, ані почуттів належних до своєї країни вони не мають, тому права називатися елітою не мають також. Чому вони не запроваджують електронне голосування? Я б не хотів електронного голосування, тому що при електронному голосуванні нам таке підрахують. Там таке в серверах буде відбуватися, що ми не будемо знати, звідки нам з'явилися оті постаті людей, які стануть чи парламентаріями, чи президентами. Тому не дай Боже електронного голосування, тому що там будуть такі вже підтасування голосів. Дай Боже, щоб тут не було, а так буде.